Іспанія має титул найбільш пляжної країни світу. Тут розташовано понад 600 найчистіших пляжів планети. Щороку в країні відпочиває більш ніж 82 мільйони туристів. Тільки не сьогодні. Більшість популярних курортів Іспанії, серед яких Тенерифе і Балеарські острови, затоплено через потужний шторм. Хвилі сягають 10 метрів та змивають балкони з готелів, розташованих на першій береговій лінії. Зливи спричинили затоплення будинків, а внаслідок повені загинула 83-річна жінка. Припарковані просто небо машини змиває з вулиць у море. У 12 провінціях Іспанії оголошено найвищий рівень небезпеки.